От хто б подумав, що я буду в аеропорту от таким страждати, а? What is your name? Alexander. Alexander. And my parents called me Sasha. Льоха, а пропозиція взяти машину в оренду ще в силі? Це якщо вулкан вивергається, сильно отак фух, все знищує навколо, то кажуть на велосипеді не можна. Не буває таких градієнтів. Come on! Come on! Let's go, guys! Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ніколи так не робіть. Ого! Абрігадо! Хола! Як там, блін, оці проблеми поліглоти? Бонджорно! Доброго ранку. Запакував трішечки 2 велосипеди. А чому 2? Блін, нікого ж нема. Ну ладно, постою трохи почекаю. Люблю аеропорти, де нікого нема. Ти заходиш і спокійненько собі без кіпішу везеш коробки, куди потрібно, а потім спокійненько вилітаєш. Опа-опа. Легкою ходою. Здорово. Здорово. Що ти засоромився, Льоха? Та не так, я ж не звик, я ж не така зірка, щоб мене там знімали ще так близько. Летимо в Рим. Перший раз я буду в Римі, не перший раз в Італії, але на велосипеді саме перший раз. Ми в Римі, а головне, щоб наші велосипеди також були в Римі. Все зібрано, буквально 10 хвилин, ані стоп. У мене ж ASX, і я зняв його. Навіщо зняв? Ну, якби це один з його плюсів, це дуже легко робиться. Зараз я просто повішу назад, і він у мене точно буде працювати, я сподіваюся. Майже все зібрано, все працює, і це радує. Доволі швидко. Коробки, скоріш за все, отам можна залишити. 14:14, менше години ми тут провели, без сюрпризів жодних, це дуже круто, насправді так і повинно бути. І все готово, все працює, все налаштовано, ми готові їхати. Другий раз в житті, до речі, я стартую в зовсім новому взутті. Це у нас Adidas Velo Samba. І стрьомно те, що, ну, типу, в новому взутті, ви знаєте, можуть бути приколи, але начебто я Adidas знаю, начебто все повинно бути гарно. Зараз треба квитки придбати, щоб до Риму доїхати. І от у нас train tickets. Дивіться, це перший підйом за цей тріп. Метрів 5 піднялись. Все, їдемо в Рим. Нам їхати десь 40 хвилин. Заселяємось десь там в готель. Перша ніч у нас в Римі готель. Поїдемо, подивимось місто. Я перший раз там. Треба Колізей побачити. І завтра вирушаємо в подорож. Це Італія, тому дуже сподіваюся, що дощу не буде. Ну а тепер перші справжні метри на маршруті. Ух, круто! Я прям дуже сильно скучив за мандрами на велосипедах. Ну не так тут тепло, як я собі уявляв. Я думав,
буде прям спека капець. А зараз я дуже радий, що я вітровочку придбав. Хоча от щось квітне вже. А ще жодного велосипедиста поки що не побачив. Прям жодного. Ох, Льох, куди ти нас завів? Заселились, і сьогодні у нас невеличкий тур по Риму. Я от тільки зрозумів, що Папа Римський же ж не просто так римський, він десь тут, а значить тут десь Ватикан. Треба подивитись Ватикан, Колізей і Декатлон. Ну, останнє це не настільки історично цікаво, але треба. По правилам дорожнього руху це ще не Індія, але як бачите, стояти прямо по центру дороги тут нормально. І йти, навіть будучи військовим, теж. Я такого хаосу на дорогах не бачив ніколи. Одного разу бачив, коли був за кермом в Італії. Це просто жесть. Хто вперед, хто назад. Переходять де хочуть. Поліція при цьому на кожному перехресті, всім пофіг. Ну так то красиво, всю цю архітектуру подивитись. Але от сам факт того, як тут їздять всі, ну такого експірієнсу на велосипеді в мене ще не було. Фіато Італіано! Як красиво! Велосипедні доріжки – це тут просто космос, як незручно. А оце Колізей, тільки сюди з велосипедом не пускають. Причому тільки сьогодні не пускають, а завтра вже можна буде гуляти тут. Коротше, сьогодні тут кіно якесь знімають скрізь. І через це не можна нічого, не з велосипедом, речі всі перевіряють на вході. Ну тут красиво, звісно, тут дуже красиво. Все перекрито і тут перекрито, щоб люди гуляли. Це ми приїхали на фонтан Терні і тут, ну як би ловити, нема чого. Ні, дуже красиво, але капець людей дофіга. Ні, набудували свого часу дуже красиво, але я навіть не знаю, коли можна обрати час, щоб більш-менш нормально сюди підійти. Сьогодні, до речі, будній день. З одного боку, куди не подивись, тут скрізь офігенно красиво. З іншого, через те, що натовп величезний, сміття летить просто під ноги, дуже брудно, ну і важко щось подивитись. Якщо ти литовець, а литовці дуже високі, ще можна, навіть мені вже складнувато.
Ну що вам сказати, хоча б 2 країни ми сьогодні відвідали. В Італії побували, і от тепер в Ватикані. Льоха, Ватикан це ж країна. Ну, як, це типу у Жупіса в Вільнюсі. Он звідти папа повинен вийти. А тут красиво, бігають люди, кіпішу нема такого. 2 хвилини від'їжджаєш в центрі, не від центру, а в центрі на велосипеді. І все, місто пусте. Всі біля фонтану. Повертаємось до готелю, бо треба трішечки одягнутись і піти на вечерю. Тому що насправді ми навіть не снідали нормально сьогодні. Прям майже нічого не їли. І зовсім нічого не обідали. А зараз вже пізно. Я навіть не дивився скільки годин, але я думаю, що десь 8. Так, а так можна було? Доброго, ранку. Ми ж наче в Італії, не в Литві. Чого ти з зонтиком їдеш? Нема дощу. Ми ж в Італії. О, ла-ла, мама мія. 8 година, все ніяк не виїдемо. Ну що ж, дощ іде сильний. Такий сильний дощ іде. Дощовички, мокре взуття. Ну, коротше, все як ми любимо. Ой-ой-ой-ой-ой. So the normal weather in Italy is sunny, yes? Yeah. It's just now. For us it's rainy, yeah? Yeah, for you. Тільки для нас, каже, таку погоду зробили. Клас! Як приємно! Так хочеться сісти, крутити педалі. Льоха, а пропозиція взяти машину в оренду ще в силі? От так наші велосипеди вночі стояли. Це просто жесть. Але у нас є ще деякі проблеми, ну ладно, у мене. По-перше, моє біле взуття ноги трішечки натерло. І я навіть пластир використовував. Не дуже гарний початок. По-друге, я не знаю, помітили ви чи ні, я ще, напевно, не казав, тут дощ, з грозою. По-третє, у мене підсиділ падає. Я не знаю, в чому прикол. Напевно, тому що він карбоновий. Треба вже відмовлятися від цього карбонового. Але я приїхав на велосипеді більше 10 тисяч кілометрів і він постійно, падав. Справа в тому, що я не знав чому. А тут мені майстер за день перед виїздом сказав, а в тебе він, походу, не того розміру. Купець, виробники, ви запарили робити різні розміри, і які один в один можна ще засунути, розумієте? Ну, типу, якого хрена? Фіг тупо розберешся, що воно таке. Капець, я злий. Ну і постійно підтягую, я боюсь, що я і болт зверну вже скоро. І він падає просто-напросто. Я і фіксатор вже туди наносив, воно ще сильніше падати почало. Зараз я його обезжирив повністю. Сподіваюсь, стане краще, але хрен знає. Ой, сумочку треба повісити, бо дощ іде. Головне, що дощ буде, типу, до обіду. Але я не знаю, чи він з нами піде, чи тут просто до обіду і тут нормально буде. Але спереду навіть прояснення якісь є. Я так сподіваюся, що це для нас, що там буде легше і ввечері ми будемо спати не мокрими. Побачили магазин, вирішили води набрати. Тут кажуть, можна з крану пити, але вода воняє хлоркою, так що капець. Так що вирішили таки придбати пару батончиків на всякий випадок і водички. Ну що, якась краса настає. Дощик проходить, наче навіть не встигли промокнути так, щоб відчувалось. Класно. Не буває велопригод без пригод, тому що інакше це були б не пригоди. Я не знаю, що трапилось, але підсиділ почав прям сильно падати.
І я вже затягую так, що, на жаль, я майже скрутив вже гвинт. Інакше воно не тримається зовсім. Я розумію, що треба чи підсиділ міняти, але гвинт і хомут точно треба шукати. Я не знаю, що робити, бо так довго ми не проїдемо. Блін, це Катерина якого левелу? Вибачте, це що за нафіг? Так як Катюха та, в принципі, як людина виявилась паскудою, тепер дороги я буду називати не на честь її, а на честь Риму. Тепер у мене все буде римська дорога, бо це поки що цар дорога. Тут навіть на ДХ байку буде стрьомно їхати по слизьким камінням, бо це, друзі, просто треш, а не дорога. Якась зовсім історична дорога, історичні статуї, історичні плюшеві свині, ну прям їдеш і відчуваєш епоху того часу. Але я не розумію, на яких же велосипедах вони тоді їздили, що такі дороги робили. Дуже дивно, треба загуглити буде. А якщо серйозно, старих артефактів тут просто на кожному кроці. І вчора по Риму катались, так, багато туристів, сміття, можливо, багато через це, але, як Льога каже, от найкраще слово для Риму – це монументально. Прям будували так, що воно через не просто сторіччя, через тисячоліття воно зберіглось. І досі стоїть, функціонує, і причому досі вражає своєю масштабністю. Знайшли веломагазин прямо по маршруту майже. Треба заїхати. Тим більше він працює, не дивлячись на те, що субота, і там по фотографіям наче багато всього є. Я дуже сподіваюся, що є хоча б хомут, а напевно, якщо буде, буду міняти і підсиділ. Будь ласка, працюй. Байкхаус, машинки стоять, будь ласка, працюй. У них є хомут, наче труба правильного діаметру. І якусь смазку нам поставили, я не знаю, чи воно буде працювати. Ну, довго робили щось, але залишився мій підсиділ і навіть мій хомут, що дуже дивно. Зараз покатаюсь. Правда, треба ж по Бруківці проїхати. Наче зробили, у мене там мітка є, і зараз буду дуже стрьомно так, боячись дивитися, чи вона не просідає, бо дуже не хочеться. Сервіс обійшовся всього 10 євро, якщо він спрацює, все буде гаразд, то це дуже круто. Але я ще придбав собі мультитул нормальний, тоненький і надлегку камеру Pirelli. На той випадок, якщо щось станеться з безкамеркою, тому що тут дуже такі гострі каміння. І я вже пару разів думав, що можу пробити собі колесо нормально так. Ну, подивимось. Цікаво, скільки років цій дорозі. Тут же ж скільки відомих людей, навіть ще, напевно, біблійних, по цій дорозі ходили, їздили. Все в старовинних каміннях. Я, напевно, в таких старих історичних місцях ще ніколи не був. А поки тут їдемо по цій старовинній дорозі, розповім вам, що відбувається. Я довго думав, чи робити якийсь тріп, поки я в Європі. Тому що з одного боку не на часі, з іншого боку я сам дуже хочу. Проте ми все ж таки вирішили це робити після того, як багато людей, коли я запитав, написали, що тріп потрібен. Людям потрібен класний контент. Такий розважальний, який показує нові місця. І, знаєте, мені потрібно, багатьом потрібно, критика буде і так, і так. Ми вирішили робити. Але ми також зробимо це і на користь ЗСУ, тому що ми спільно з Монобанком знову проведемо розіграш. І я буду нагадувати вам в кожній серії, що у нас буде тепер розіграш. Ви можете задонатити від 100 гривень на банку, яка є в описі до цього відео. Всі 100% грошей підуть на купівлю автівок і екіпу, всього необхідного для ЗСУ, як ми це завжди робимо. Але по приїзду ми проведемо прямий ефір, в якому розіграємо, друзі, це найкращий розіграш, як на мене. Тому що ми зробимо ексклюзивний поуч великий наш. Він буде сам по собі відрізнятись від тих, що продаються для всіх. Але найголовніше, я за свої гроші його зберу повністю сам. Там буде, звісно, і лезерман, і ліхтар, і багато-багато чого іншого, і навіть якийсь сюрприз з цієї подорожі. Тож у вас є можливість не просто подивитись класний контент, адже він безкоштовний. І я дуже вдячний вам за ваші коментарі і реакції. Реально буду вдячний за кожен лайк. Зараз це особливо необхідно. Якщо зашерите відео, то ви мій
ну точно один з найкращих друзів. Але також давайте підтримувати ЗСУ. І тим більше є така невеличка ще мотивашка, окрім головної, підтримати ЗСУ. Це можливість виграти всього за 100 гривень офігенний поуч, ексклюзивний сам по собі. І наповнення буде дуже дорогим, друзі. І я це зроблю за свій власний кошт, не з донатів, звісно. Так що приймайте участь. А у нас закінчилась та старовинна дорога, почалася звичайна. І це теж прикольно, тому що це асфальт. Закінчився дощ, підсиділ не падає, наче все ідеально. Тільки б так і залишалось. Якщо в тріпі нема говен, нема проблем, нема неасфальтованої дороги, то що це за тріп, блін? Ну скажіть мені. То ми отак їдемо. У мене щось карта зовсім показує, там нічого немає. Ще підйомчик отакий. Все як ми любимо. Ні, ну жалітись, це насправді кайф. Погано було б, якщо б вітер був нереальний. Але і вітер не так погано, якщо б дощ був нереальний. А зараз це реально пригода, кайф. Ну не сказати, що скрізь прям дуже охайно, прибрано, а ще жодного велосипедиста. Прям я вам зняв всіх велосипедистів, яких ми бачили поки що. is going home. I'll be left here on my own. Beyond the silence there is noise. Someone listens to my voice. Трохи перекусили, буквально 10 хвилин витратили, і тут нас наздоганяє негода. Треба тікати. Позаду хмари залишаємо і заїжджаємо в місто Апрілія. Є такі мотоцикли і скутери Апрілія. І я навіть колись замість першої машини, яка була Ланос, хотів придбати Апрілія Атлантик на 500 кубіків. Перший шосік тренується за весь час. Ще один. Ну все, можна сказати, велосипедна країна. Чи насправді автомобілісти дуже не байк-френдлі. Вони будуть їхати, коли зустрічки немає, бібікать тобі і тупо впритул проїдуть. До речі, дороги дуже такі собі. Якщо ти не їдеш по магістралі якійсь, велодоріжок нема. До речі, в Римі вони жахливі, там де є. А так асфальтове покриття дуже слабке. If I never lied to you, can I expect? Тучки ніби і позаду, але все ближче і ближче. До речі, я вам не сказав, а у нас нереально крутий фініш буде. Тому що ця подорож не просто так з'явилась. Я колись в інстаграмі побачив одне місто, і я просто вирішив, що 100% повинен там побувати, бо воно виглядає дуже незвичайно. Я подивився, що воно в Європі, і вирішив, чому б не з'їздити. Подивіться, яка краса. Тут, правда, перекрито, але велосипедистам можна. Там лодочки рибацькі стоять, це канал якийсь. А тут вже все, відкриті води. І от містечко якесь біля моря. Все заколочено, закрито. Видно, що не туристичний сезон ще. Але подивіться на цю красу. Ух, клас! Дивіться, які красуні лежать. О, клас. Да? Та це я, Саня. Неси. Це я собі, якщо що. Блін, замаскувався так нормально під землю. Абригадо! Хола! Як там, блін, оці проблеми поліглоти. Бонджорно! Цікавий маршрут. We don't belong here. I want more out of life. The
longer we stay here, our boots get stuck in the mud. Як круто міняються ландшафти, коли ти їдеш велосипедом. То на узбережжі, то просто якісь дороги, то тепер ми по джунглям якимось їдемо з цими наметами, як їх звати. Ой, Саня, давай. Теплічки. Щось там вирощують. А так, подивіться, ну це ж сафарі. Up a life, baby, and call it a night. 'Cause the longer we stay here, the harder the fight. I said, hey, Походу ми приїхали. Ну він сказав уно. behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Круто ми пересиділи в ресторанчику, коли піцу їли, тому що тут був не просто дощ, тут злива була і вона пішла далі. І ми б якраз тут їхали, якщо б не сіли там. Вон там досі злива, і ми їдемо за нею. The past goodbye. I'm longing to live this free life I've been hearing about. От що значить, коли велодоріжку роблять якось через жопу. Справа в тому, що вона огорожена бордюрами, стоків майже немає. І через це вода стоїть інколи прям як море тут. Than wanting what you might get. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey. Коротше, нас не тільки злива оминула, а нормальний град такий, бо це все град, а не сніг. Я думаю, звідки сніг тут може бути? А це просто град з горошину. Подивись, як насипало. Оце прикольно, ми піцу поїли. Тут було щось неймовірне просто. Тут все біле, от там поля білі, а сховатись нема де. Якщо б ми тут їхали, то це був би контент, але дуже неприємно було б. Враховуючи те, що погода сьогодні була дуже не дуже, а нам треба їхати, бо у нас дуже обмежений часом графік. Ми заїхали в декілька кемпінгів, подивились, поставити намети просто неможливо, все в калюжах. Вирішили приїхати трохи більше, це для нас буде плюс, і забронювали номер, вибачте. А завтра вже будемо намагатись в наметах. Yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Ain't no worries. Ain't no worries. Don't you worry about a thing. Don't you? Oh, 'cause as long as we're together, home can be a million different things. I said, hey, yeah, yeah, yeah. Це просто досвід. Я знаю, що треба керуватись відчуттями. Що ти відчуваєш, то і правильно. Бо я знав, що залишитись там в кемпінгу на сирій місцевості, ну, це було б не дуже кайфово. А тут ми місто побачили, офігенне просто. І захід сонця нереальний. І приїдемо більше, і апхіл, який був би завтра. Оце красиве місто називається Сперлонга. Ain't nothing but a one way. Купа тунелів, в яких немає освітлення, тільки ліхтар допомагає. Вже темніше, прям повністю темно майже. Але ми під'їжджаємо до міста, 3 кілометри залишилось. I want more out of life. The longer we stay here. Так, тут у нас кава, а отут ми поселились. О, так.